на Святое Евангелие читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов із неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми маємо неділю перед святом Воздвиження чесного житворящого Христа Господнього. В цю неділю вже в особливий спосіб робиться певний наголос на значенні Христа Ісуса. Але щоб ми краще зрозуміли значення Христа Ісуса, пропоную зробити певну паралель. 24 лютого усі ми пробудилися у стані шоку. Усі ми мали відчуття розгубленості і злості. У кожного у серці вирувало велике питання, що буде далі. У багатьох виник страх від усвідомлення того, що те, до чого ми звикли, наша Україна, наша рідна земля, те, що ми любимо, і куди ми приїжджаємо звідси з Америки, летимо на крилах, долаючи тисячі кілометрів, раптом в один момент може зникнути, змінитись. І ми не зможемо вже приїжджати туди. Війна справді страшна річ. Згодом, коли ми бачили, як поступово, але наші військові все ж таки відтискають ворога, ми почали тішитися. Ми почали тішитися нашим перемогам. Особливо в останні дні, коли ми бачимо, як інформація із лінії фронту надходить про звільнення досить великих територій на Харківщині, на Херсонщині. І це дає велику надію. І це підсилює нашу віру в те, що Бог, який є з нами, допоможе нам побороти нашого ворога, який не просто прийшов захоплювати нашу територію, територію України, але який прийшов цілковито стерти з лиця землі саме поняття українства. І ми вдячні нашим воїнам. Ми вдячні проводу країни за те, що у дуже складний час цей провід військовий, політичний, не просто не зник, не втік, але взяв на свої плечі відповідальність. Те, чого у історії українського народу і державності дуже часто бракувало провідникам. Узяв відповідальність і почав гнати ворога. Бо коли ми побачили, як ворог відступає, як ворог втікає, у нас виникло усвідомлення, що ми можемо і маємо стати переможцями. Багато-багато років тому
розпочалася ще одна війна. І ця війна є найдовшою війною у світі. Це є війна диявола проти Бога і, звичайно, проти людини. Ця війна розпочалася підступною пропозицією. І ця війна розпочалася нерозважливою, непродуманою відповіддю. Ця війна також є страшною, тому що людина, яка була сотворена на образ і на подобу Бога, людина, яка жила у Едемському саді, людина, яка споглядала Бога в обличчя, людина, яка раділа присутності Бога, раптом в один момент увійшла у трагедію смерті. Людина увійшла у трагедію хворіб і старості. Людина увійшла у трагедію втрати стосунків з Богом. Це найдовша війна. І людина настільки звикла до цієї війни, що часто багато великих умів, мудреців давнини ставили питання, для чого я живу? Що провадить світом? Були різні відповіді, але цю тугу за небом відчували і відчувають усі. Ми звикли до цього стану війни, де диявол воює проти мене і проти тебе. Де диявол намагається своїми спокусами, своїми пропозиціями, своїми болючими ударами знищити саме моє існування, як людини, сотвореної на образ, на подобу Бога. І здається, що ми програли. Здається, що людина, яка є творінням Божим, яка є вінцем творіння, перестане бути тим, до чого покликана. Бути точкою єднання світу невидимого і видимого. Бути свого роду сполучником між світом ангелів і світом матерії, бо саме в людині поєднано це в особливий спосіб через безсмертну душу з одного боку, а з другого боку через матеріальне тіло, яке живе у світі. І здається, що ця війна була програна, але Бог мав свій план. Він мав план воплотитися і стати людиною. Бог мав план прийти до свого створіння і стати ним. І цей план реалізовано в Ісусі Христі. Чому? Чому Богові так важлива людина? Чому Богові так важливо, щоб ми виграли цю війну? Війну проти диявола. Бо Бог полюбив світ. Саме так. Бог полюбив світ і людину у ньому. Настільки полюбив, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Прихід Сина Чоловічого, прихід Ісуса на землю вимагає від нас одного дуже важливої дії. Вимагає від нас акту віри. Віра в Христа – це є віра у нашу перемогу. На початку агресії Росії проти України багато людей, коли бачили, як російські війська вже фактично входять в Київ, напевно, ця віра зникла. Але багато хто все ж таки був готовий до кінця боронити столицю. Саме віра робить чуда. Саме віра відкидає ворога. Саме віра дає сили у, здається, безвихідній ситуації раптом осягати перемогу. І ми це бачимо на прикладі нашої війни в Україні. Але те саме відбувається у війні, в якій ми воюємо проти диявола. Саме те саме відбувається. Потреба віри у перемогу. А нашою перемогою є сам Ісус Христос.
бо Син Чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірить в Нього, мав життя вічне. І це піднесення є на Христі. Саме там відбувається, на Христі відбувається таїнство спасіння і відкуплення людини. Саме там, на Христі, є заплачено велику ціну за наш гріх. Саме там, на Христі, відбувається знищення боргової розписки наших гріхів. Саме там, на Христі, виникає і народжується наша перемога. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Перемога і спасіння у нашій війні за наші душі, за наше існування і за наше буття є тільки у Ісусі Христі. У нашій війні з ворогом Росією ми потребували віри і відваги усіх. Воїнів на передовій, людей, які були в тилу, навіть нашої допомоги, особливо нашої допомоги, коли ми спільно скидаємося коштами і купуємо чергову партію потрібних речей для війська. Але без допомоги західних союзників, без отримання тої зброї сучасної, потужної, нам, звичайно, було би дуже важко осягнути перемогу. Дуже важко. Ісус є свого роду тою зброєю проти диявола. Ісус на Христі є тою зброєю, яка руйнує будь-яку оборону чи напад сатани. Саме тому ми, християни, робимо на собі знак Святого Христа, показуючи, що ми є воїнами Ісуса, і що ми є у строю, і що наша зброя є хрест, і що наша перемога є Ісус, який є нашим Спасителем. Амінь. Слава Ісусу Христу!